Місто, яке до Великої війни було туристичною перлиною України. Місто, яке розташоване у мальовничих горах і огорнете сосновими лісами – Святогірськ. Та з червня зелений куточок на сході України окупували російські загарбники. Рашисти нищили все. Піднялась рука в окупантів і на Свято-Успенську лавру. Що лишилось від колись затишного Святогірська і як люди починають жити з нуля – наша Ольга Величко розповість. Ми заїжджаємо у Донецьку область. Наш маршрут – до Святогірська. Ми проїжджаємо повз зруйновані вщент села. Що ліворуч, що праворуч – все згорівше та розтрощене. Вцілілої хати – жодної. На узбіччях обгорівші автівки. Це село Богородичне, точніше його залишки. Від Святогірська це якихось 7 кілометрів. Біля протоки річки Сіверський Донець – сміття руського міра. Обгорілі рашистські БМП, бушлат та бронік. Переправа через річку Сіверський Донець розбомблена. Біля згорілого російського металобрухту дивом зустрічаємо людей. Лілія з двомісячною Ангеліною на руках з-під Бахмута. Зупинилися, аби побачити, на що перетворили московити українське село. Ну, якщо чесно, то я в шокі. Я взагалі, ну, я от це посмотрела, я як представлю, якщо у нас таке буде, ну, аж плакати хочеться. У руїнах Богородичного, виявляється, живуть і місцеві. Вціліло у вас хоч щось? Та яке там розбито все. Чого ви не виїжджаєте? А куди? Куди виїжджати? Стерте з лиця землі село виявилось було лише початком. Ми рушили у Святі Гори. Святогірськ – місто сили. Так було до того, як нога загарбника ступила на цю землю. 5 червня Святогірськ повністю окупували рашисти. Це зараз у Свято-Успенському монастирі лунають дзвони, та ті 3 місяці тут чули лише обстріли. Єлі пережили. Живу одна в розбитій квартирі. Так розбили квартиру. З автомата пройшли віконечка, побили все, побили. Московити били і по самій святині. Разом з монахами тут ховались мирні. В березні 22-го на Святогірську лавру рашисти випустили авіабомбу. Бомба упала непосредственно рядом возле моста. Удар був нанесен по мирному городу і по одній із 3 святинь. України. Чоловічому монастирю дісталось добряче. Вибиті вікна, стіни святині кровоточать слідами від уламків, понівечені і келії ченців. Безбожна російська армія відбила руки і скульптурі Божої Матері – Богородиці. Від лаври розбита дорога веде до ще більш розбитих готелів та баз відпочинку. До війни тут бурлило життя. До колись мирного Святогірська з'їжджали зі всієї України та навіть з-за кордону. Місто називали Донецькою Швейцарією. Кругом ліса. Ну, все в нас було. Підеш у ліс, і ті земляніки нарвеш, і грибочки у нас завжди всяких повно. Ну, взагалі, в нас курортний город. Літом, раніше до війни, літом лагерей у нас було, мабуть, 70. Кругом лагеря. Ми зупиняємось на вулиці із символічною назвою «Курортна». Ці прапори провисіли всю окупацію. Їх рашисти боялись зняти, бо цю ділянку постійно прострілювали наші захисники. Тому під українськими прапорами полегло чимало росіян, а синьо-жовті вистояли. Святогірськ потроху починає жити. Ми натрапили на невеличку крамницю. Вона після окупації стала годувальницею для місцевих. З утра привезли, до вечора пусте. Та що брали? Перше, що брали? Вони стояли, цей хліб і нюхали. Ріднішого запаху і кращого запаху, каже, немає. Незламні українці вірять у перемогу української армії. Впевнені, вона обов'язково буде. Ми вже бачили, як наші солдати заходили. Заходили, ой, мурашки по... і зараз. Пережили, дождемось. Перемоги, буде все добре. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал відкритий.